Ми застосовуємо самі передові схеми для лікування туберкульозу, але суть одна – розплавлення тканини. І ви потрапляєте на прийом безкоштовно. Здоровим бути важливо. Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал, в ефірі проект «Телемедицина». Сьогодні спілкуємося про туберкульоз. Наскільки він є серйозним і чи справді потрібно боятися людей, які мають цю хворобу, мені розповість медична директорка Волинського обласного фтизіопульмонологічного медичного центру Волинської обласної ради Наталія Чурсіна. Вітаю вас у студії! Дуже приємно, що ви нас запросили. Дякую за таку можливість поговорити про цю проблему. Хочу насправді ширше, напевно, розглянути питання, тому що раніше люди знали, що це є тубдиспансер, так по-народному, а зараз це фтизіопульмонологічний центр. Навіть доводиться мені щоразу підглядати. Чи можете пояснити, що це означає для пацієнта? Чи є тут якісь зміни? Так, дійсно, фтизіопульмонологічний центр – це більш таке широке поняття. І мета фтизіопульмонологічного центру – надати всі медичні послуги, з якими стикається пацієнт з туберкульозом, в одному місці. Тобто це фактично пацієнт-орієнтована модель лікування туберкульозу. У фтизіопульмонологічному центрі ми надаємо не тільки послугу лікування туберкульозу, а й консультування з приводу і туберкульозу, і різних хвороб. В нас є діагностичні методи, це ми проводимо бронхоскопію, є малоінвазивні хірургічні втручання, тобто пункція плевральної полості, ми беремо біопсійний матеріал. Також в нас існують такі спеціалізації, як дитяча фтизіатрія, що дуже так важко зараз знайти такого спеціаліста. Плюс у нас є УЗІ апарат і рентгенофлюорографічне обстеження. Також наші фахівці славляться на Волинській області, ми сподіваємось, що так буде далі. Але чи правильно я розумію, що кількість цих послуг, які може отримати пацієнт, збільшилась за рахунок того, що це не тубдиспансер, а медичний центр? Так. В нас також надається послуга з приводу замісної підтримуючої терапії для пацієнтів, які мають цю проблему. Плюс в нас є послуга надання антиретровірусної терапії. І наші пацієнти, які стикаються з проблемою ВІЛ або залежностей, отримують цю фахову допомогу. Угу. Тоді, які напрямки, в принципі, є ще по всій Волині? Адже фтизіопульмонологічний центр є от в Луцьку безпосередньо, але люди по всій області потребують такої допомоги. Так, звісно. І ми вже багато років запроваджуємо цю модель. І хочу наголосити, що будь-який мешканець Волинської області, в будь-якому куточку Волинської області, може отримати фахову, швидку, безкоштовну медичну допомогу і діагностику з приводу туберкульозу. В нас існує декілька центрів, в яких розташовані аналізатори, так званий GeneXpert. Це генетичне дослідження мокротиння на первинному і вторинному рівні. Як це виглядає практично? Будь-який пацієнт, в якого є певні ознаки туберкульозу, а це саме кашель протягом більше 2 тижнів, температура, немативована слабкість, втрата ваги, ще нічна пітливість і будь-які ще інші варіанти, які можуть викликати підозру з приводу туберкульозу, вони можуть звернутися в будь-який момент до свого сімейного лікаря і сказати, що хочуть пройти обстеження на туберкульоз. Що для цього потрібно? Збирається аналіз мокротиння, і цей результат сімейний лікар або родичі пацієнта, в залежності від того, яка ситуація клінічна, доставляється до певних установ, де в нас наявні джин-експерти. Я зараз їх перерахую. Це Ковель, Маневичі, Володимир-Волинськ, Нововолинськ, Камінь-Каширськ і Луцьк.
І планується установка ще в Любомлі. Горохів, можливо, ще пропустили, чи там є так само? Ні, Горохів не пропустили. Горохівська громада відноситься до Луцька. І в Луцьку, в міській лікарні, в нас теж є така діагностика. Тобто, фтизіопульмонологічний центр також робить цю діагностику, однак абсолютно не потрібно звозити всі аналізи для нас, для того, щоб діагностувати це захворювання. Це і зручно і для пацієнта, і для сімейного лікаря. Саме це дослідження робиться протягом 2,5 годин. І однакові апаратура, що в Луцькому фтизіопульмонологічному, що в цих установах, які я назвала, не потрібно. Це не є зниження фаховості чи зниження якості діагностики, а навпаки, це наближення діагностики до пацієнта. Швидкість так. Для того, щоб швидше діагностувати. Ви згадували про те, що ваші спеціалісти працюють по всій Волині, надають консультації і для лікарів так само. У мене питання щодо сімейних лікарів. Ви от сказали, що в першу чергу до нього потрібно звернутися. Чи дійсно вони мають достатньо компетенції, аби під час огляду, коли людина навіть не підозрює, що в неї може бути туберкульоз, все ж таки направити на ось подібні аналізи? Тому що дуже часто починають лікувати щось інше. Я вас зрозуміла. Дійсно, один з напрямків роботи фтизіопульмонологічного центру – це навчання. Навчання фахівців і допомога їм в складних діагностичних моментах. Ми проводимо таке навчання вже багато років на різних тренінгах. У нас є тренінги онлайн, які ми робимо для первинної мережі. Ми виїжджаємо з конференціями на вторинну мережу. І ті заклади, які зацікавлені в цьому, вони нас запрошують. Ці заходи відбуваються в різних форматах, і ми надаємо повну інформацію, яким чином швидко і якісно нам діагностувати цю проблему. В разі складних випадків, коли сімейний лікар не знає, як поступити, або йому потрібна термінова консультація, кожен лікар-фтизіатр має закріплений певний район, і кожна громада знає, який це фтизіатр, має його мобільний і напряму може в будь-який час звернутися до фахівця. Лікар-фтизіатр, чим він ще займається, окрім безпосередньо, от ми так вже більш закцентували розмову одразу на туберкульозі, чи є ще якісь напрямки роботи? Звичайно, це і лікування ВІЛ-інфекції, того, що, на жаль, ця проблема вже стосується багатьох пацієнтів, і вона потребує комплексної взаємодії всіх фахівців. Пацієнти, фтизіатри також займаються залежностями. В нас існує психологічна допомога, це є психолог, і при потребі скеровуються на супровід до психолога. Ще одним моментом, яким займається і дуже потужна фтизіатрична служба, це співпраця з громадськими організаціями. Це TB People Україна 100% життя, різні релігійні організації. Ми не відмовляємо нікому в співпраці. Наша мета, щоб пацієнт був максимально забезпечений і увагою, і препаратами, і якнайшвидше прийшов в суспільство здоровим. А чи готові люди самі максимум приділити уваги і часу, і зрештою сили своєї для того, щоб здолати ось ті недуги, про які ми з вами говоримо? Ви знаєте, з досвідом я можу сказати, що наше суспільство трошки усвідомило, що здоровим бути важливо. Однак до кінця я не можу впевненістю сказати, що кожен з нас готовий приділити собі увагу. Це стосується абсолютно кожної людини, бо більшість чоловіків палять, і кожен з них каже, я кашлюю того, що я палю. Однак за цим кашлем, який відбувається постійно і він триває довго, може скриватися туберкульоз.
І, на жаль, не всі фахівці звертають на це увагу. Також є певні хронічні захворювання. Це і бронхіальна астма, і обструктивні бронхіти, і купа інтерстиційних захворювань легень, які не пов'язані з туберкульозом. Однак при їхньому лікуванні застосовуються препарати, які знижують імунну систему і можуть викликати розвиток туберкульозу. Тому нам потрібно більше приділяти увагу цій проблемі для того, щоб ми могли захистити і себе, і своїх близьких, і однозначно бути здоровими. Ми буквально за трішки більш детально поговоримо про туберкульоз, наскільки він небезпечний може бути для оточуючих і для самої людини, але хочу ще продовжити про діагностику і виявлення. В принципі, ви сказали, що дуже складно знайти спеціаліста, який працює безпосередньо із дітьми. Чи правильно я розумію, що він є фактично тільки у вас в тезіопульмонологічному центрі? Так, в нас є два фахівця, які фтизіопедіатри. Також є такий спеціаліст в Луцькій дитячій поліклініці. І на область фактично в нас є три дитячих педіатра. Потрапити до них можливо, щоб не думали, що це якийсь ексклюзив. Береться направлення в сімейного лікаря, якщо вам потрібна консультація дитячого фтизіатра, з якого приводу, і ви потрапляєте на прийом безкоштовно. Це не є проблема. Однак, дійсно, спеціалісти дитячі фтизіопедіатри – це вже те, що чим мають володіти всі фактично сімейні лікарі, однак нас ще не вистачає ні часу, ні знань, ні можливостей. І я рахую, що зараз вони нам потрібні. І чи правильно я розумію, що так само діти піддаються туберкульозу? Так. На жаль, в Волинській області дуже стрімко зросла кількість дітей з туберкульозом. І це є проблема. Ми розбиралися в цій проблемі на рівні України. До нас завітали наші колеги з Центру громадського здоров'я. Ми аналізували цю проблему і зрозуміли, що збільшення такої захворюваності, яку ми відмічаємо в дітей, пов'язане з тим, що ми почали більше приділяти уваги цим захворюванням. Ми почали якісніше обстежувати контакти, і в нас з'явилися інші можливості. Ми в діток можемо застосовувати різні методи того, що нам важко зібрати мокротиння в дітей в силу віку. Вони, дітки, заковтують мокротиння, і це важко зібрати цей зразочок. Можемо застосовувати і бронхоальвеолярний лаваж, можемо промивні води шлунка досліджувати. Саме основне, ми можемо досліджувати кал в діток до 5 років. Є певні покази, є певні обмеження для цього методу. Про це знають фахівці і педіатри, і вони вже дуже обізнані в цьому. Ми постійно проводимо ці навчання. І маємо можливість застосовувати комп'ютерну томографію і в діток. І треба подякувати фахівцям і обласної дитячої лікарні, і обласної інфекційної лікарні, які застосовують ці методи, і ми дуже плідно співпрацюємо. А в чому причина? Чому зростає кількість дитячих хвороб, пов'язаних із пульмонологією? Причина в тому, що одна з причин – це стрес. Стрес в нас у всіх, і це зниження імунітету, і, на жаль, туберкульозна інфекція активізується в організмі. Друга причина – це недовиявлення пацієнтів, на жаль, з туберкульозом, які наражають на небезпеку інших. І нам потрібно більше приділити уваги цим пацієнтам, потрібно збільшити кількість ефективного лікування і зменшити кількість відривів від лікування. Для цього ми також застосовуємо супровід пацієнтів. Супровід пацієнтів в нас за рахунок допомоги Червоного Хреста. Це є і соціальний супровід, і психосоціальний супровід. І видаються і гуманітарні набори, харчові, і гігієнічні. В залежності від кожного випадку ми намагаємось підібрати такий супровід пацієнту, який йому б допоміг в цьому процесі.
про профілактичну роботу інформаційну, так би мовити. Ми з вами вже її зараз проводимо, тому що говоримо про проблему і сподіваємося, що люди на неї звернуть увагу. А які заходи ви ще проводите по області, не так для лікарів, напевно, як для населення? Ми зараз збільшили інформаційну таку політику, ми її активізували, виходять багато інтерв'ю, багато в соцмережах. Ми публікуємо певні пости для того, щоб люди розуміли, як себе поводити. Також в нас розпочалася робота з громадами за допомогою ПАС, це міжнародна організація. І ми хочемо стимулювати людей, не медичних працівників, а саме громади, саме населення громад, для того, щоб вони зрозуміли, що без туберкульозу це сильна, здорова громада, яка може допомагати суспільству. Відповідно, наші дії от саме в Горохівській громаді налаштовані на те, щоб ми залучили якомога більше верств в суспільстві, які нам допоможуть всіх в боротьбі. Раніше я пам'ятаю, що їздив такий мобільний рентген, який робив флюорографію, тобто рентген легенів. Чи є зараз ще такі ось заходи по громадах? Так, такі заходи проводяться. Єдиний нюанс такий, що це пов'язано з відрядженням наших фахівців. І потрібно дуже якісно зробити відбір, кого ми будемо діагностувати. Для того проводиться анкетування. І коли ми проводимо такі виїзди, ми проводимо і анкетування, і зразу, одразу збір мокротиння, і проведення рентгенологічного дослідження. Часто на початку війни ми застосовували такий метод обстеження серед військових, коли ми їздили по частинах, там, де саме виявляли туберкульоз, обстежували наших воїнів, для того, щоб уникнути тої небезпеки. Ви вже згадували за час нашої розмови, що туберкульоз от може бути просто в людині. Людина ходить, кашляє, відчуває, можливо, якісь інакші симптоми, про які ви розказували, але при цьому навіть не підозрює, що це туберкульоз. Так. Чому так відбувається? Чи тут є так само, можливо, якісь стадії того, наскільки людина має сильне це захворювання? Розумієте, туберкульоз, як і будь-яка інфекція, розвивається поступово. Відмінності саме туберкульозу в тому, що ця інфекція має тривалий перебіг. І на перших порах дана інфекція не дає сигналу організму про те, що людина хвора. Це такий захисний механізм саме у мікобактерії туберкульозу. І якби такі невеличкі зміни, які ми знаходимо, наприклад, на рентгенограмі при туберкульозі, але це був би не туберкульоз, а запалення легень, то людина вже б лежала, вмирала з температурою і зверталася б одразу до лікаря. На жаль, при туберкульозі такого не відбувається. Тобто людина рахує, що вона перевтомилась, що в неї ОРВІ, що вона просто тривало кашляє із-за, наприклад, там, паління, чи бронхіальної астми, чи обструктивного бронхіту, чи може вона рахує, що вона працює з якимось агентами, які подразнюють цей кашель. І, звичайно, людина не звертається. В нас відмінене обов'язково профілактичне обстеження, однак запроваджена нова така анкетування, яке вже відносно нове, це я відносно кажу, бо є всього 10-11 питань, на які потрібно відповісти, щоб зрозуміти, скільки високий ризик у вас захворіти на туберкульоз. Таке посилання може пройти кожний в Гуглі, забивши анкетування на туберкульоз. Йому викидає онлайн-анкетка, яку він проходить анонімно, йому викидає рівень високий, середній або низький захворювання на туберкульоз. І це вже дає людині можливість звернути увагу на себе. Я рахую, що це дуже такий простий, елементарний метод, який не потрібен, не затрати грошей, а часу займає менше 2 хвилин кожної людини, але він дуже ефективний. І якщо вчасно людина звернулася, і вчасно ми знайшли цю хворобу, звичайно, ми зможемо швидше вилікувати людину. І саме основне, що ця людина
заразить або не заразить нікого з близьких. А наскільки це небезпечно для самої людини? До чого це може призвести? До повного відмовлення легень, так, в роботі чи як? Фактично, ми маємо з вами розуміти, що туберкульоз уражає не тільки легені. Туберкульоз уражає абсолютно всі органи і системи, крім волосся і нігтів. Тобто це і туберкульоз очей, і кишківника, і статевих органів, і печінка, селезінка, внутрішньогрудні лімфатичні вузли, і навіть серцева сумка. Тому від різновиду туберкульозу залежать клінічні прояви. І, звичайно, основною так, проблемою туберкульозу для людини та й будь-якої тварини, якщо вона хворіє на туберкульоз, це є розпад тканини. Це не має значення, яка саме тканина. Чи це легенева тканина, чи це хребет, чи це ураження лімфатичних вузлів, які нагноюються. Це різні органи, які уражають, але суть одна – розплавлення тканини. І, звичайно, що ніхто з нас не може жити без легень. В легенях в нас відбувається воздухообмін. Відповідно, ми мусимо дихати. Ми можемо трошки не їсти, можемо трошки не спати, правда? А от трошки не дихати в нас не дуже виходить. Тому що, звичайно, це основне. І при туберкульозі, чим він, чого його, собственно, і знаходили ізначально рентгенологічним методом, тому що це просто простіше діагностувати, і ці люди, які мають інфекцію легеневу, вони передають цю інфекцію близьким. От, власне, про передачу туберкульозу близьким. Угу. Наскільки вона ймовірна? Тому що на початку розмови ви згадували про власний імунітет людини, і що якщо він сильний, то вона може бути не підвладною до туберкульозу, навіть якщо десь хтось поруч з ним хворіє. Так. Для того, щоб відповісти на ваше запитання, я трошки розповім про те, яким чином передається туберкульоз. Туберкульоз передається аерогенним шляхом. Тобто ми його отримуємо при вдиханні. В нас є захисні механізми, тобто це і слиз носоглотки, це і сурфактант, який омиває наші бронхи, і епітелі ворсінчатий бронхів, який виводить цю інфекцію, плюс я вже не кажу про ті гуморальні і наші клітинки, лейкоцити, які вбивають цю інфекцію. Відповідно, ісходячи з цього, чим триваліший і більший контакт людини з пацієнтом, який виділяє цю мікобактерію в зовнішнє середовище, тим вищий ризик захворіти. На жаль, найбільшому ризику підлягають члени родини хворого. Особливо небезпечно це для маленьких діток, які тільки новонароджені і в яких ще не сформований імунітет. Це перше. Другий фактор ризику відбувається в підлітковому віці. Це вже коли йде гормональне перелаштування організму. Наступним фактором вже є народження дитини, тобто вагітність у жінок. Або до, або під час, або після вагітності, бо знов йде гормональна перебудова. І потім вже у старшому віці, коли знижуються сили імунітету, і люди старшого віку, вони менше звертаються за медичною допомогою, ну, не всі, скажімо так, але вони рахують, що це вже не потрібно. І вони також можуть хворіти на цю інфекцію. Заразитись не так легко, на самом ділі, туберкульозом. Тобто потрібен тривалий час і зниження імунітету. Однак це анкетування, про яке я говорила, дозволить нам дуже швидко зрозуміти, чи є у вас ризики, чи вам потрібно обстежуватись на туберкульоз, чи не потрібно. І це універсальний такий інструмент, який скринінговий, який мусить застосовуватись абсолютно всіма, і сімейними лікарями, і просто громадянами, для того, щоб зрозуміти, як себе поводити.
Якщо на простіших таких життєвих прикладах, раніше я неодноразово чув, що туберкульозом дуже легко заразитися в громадському транспорті, якщо десь хтось поруч біля вас кашляє. Ви ж кажете, що для цього потрібен більш тривалий час, ніж там декілька зупинок по місту. Совершенно верно. На самом деле це міф. Те, що можна туберкульозом заразитися в громадському транспорті. Для того, щоб заразитися туберкульозом, потрібно закрите приміщення, тобто ізольоване абсолютно, яке не провітрюється, в якому немає воздухообміну, або тривале знаходження більше 6-8 годин в одному приміщенні. Відповідно, громадський транспорт не відповідає таким критеріям, двері відчиняються, в принципі, в громадському транспорті, воздухообмін відбувається. Відповідно, заразитися мало ймовірно. Інше питання, що люди мають дотримуватись гігієни кашлю. Нас багато чому навчив ковід, і під час ковіду ми всі носили маски і були чемними один до одного і казали, що вибач, я захворів, я вдягаю на себе маску, для того, щоб не наразити на небезпеку інших. При туберкульозі чогось рахується, що це не так страшно. Ні, також це зменшує кількість інфекції, яка виділяється в оточуюче середовище. І будь-який кашель – це є інфекція. Немає значення, яка це, тим паче, якщо ми ще не діагностували її, але це просто повага для оточуючих, до тих, з ким ми спілкуємося, з ким ми проживаємо разом, з ким ми працюємо. Тому гігієну кашлю потрібно дотримуватись. Про гігієну кашлю одразу прийнято в суспільстві, що культурна людина буде кашляти там чи в руку, чи десь, можливо, відвернеться, чи ще щось. Чи це зменшує ризик? Так, однозначно. Є така методика кашлю в лікоть, якщо у вас немає хусточки або носовичка. Також можна взяти будь-яку серветку разову і прикрити рот під час кашлю, хоча б прикриття рукою, це зменшує кількість інфекційного агенту, який розповсюджується в повітрі. І, відповідно, він не зависає і не лишається в повітрі. Це дозволяє уникнути зараження, якщо під час спілкування з пацієнтом. А якщо говорити про закриті приміщення, то ви вже згадували військові частини, так, до яких ви виїжджали. Чи можуть у даному випадку допомогти вентиляційні системи, такі кімнатні очищувачі повітря, які зараз теж досить розповсюджені? Чи вистачить звичайного провітрювання відкриттям вікна? Для того, щоб ефективно очищувати повітря в приміщенні, нам потрібно 8-кратний воздухообмін. Тобто 8 разів на годину, правильно? Так. Для того, тобто повністю має йти заміна повітря. Якщо ми говоримо з вами про закриті приміщення, і це вентиляція витяжна, вона не забезпечує, має бути приточно витяжна вентиляція. Більше того, такими вентиляціями їх дуже важко обслуговувати і дуже потрібно встановлювати гепа-фільтри на них. Це дуже дороговартісно, плюс в рамках економії електроенергії, практично це неможливо зараз. Це і при мирному житті було дуже вартісно, а зараз і взагалі. Відповідно, самим ефективним є провітрювання приміщень. Те, що дуже доступно, те, що може зробити з нас кожен і в своєму власному приміщенні, і в будь-якому офісі, і в дитячому садочку, в школі, і в лікарні. Це і більш безпечно, тому що при роботі вентиляції треба відстежувати, куди йде інфекційне повітря, для того, щоб не наразити на небезпеку вже здоровий персонал, наприклад, або інших людей. А при провітрюванні ми спокійно можемо закрити двері, провітрити приміщення і отримати гарний воздухообмін і вилучення інфекційного агенту. Ще з приводу кімнатних очищувачів, вони неефективні. Це доведено, і вони вже виключені як засоби, якими ми можемо опромінювати повітря. Тобто цей засіб не застосовується.
Про профілактику, діагностику і симптоми туберкульозу ми поговорили. Пропоную ще поспілкуватися безпосередньо про лікування. Все ж таки, попри те, що це захворювання є досить небезпечним, чи можемо ми від нього вилікуватись? Однозначно. Також міф про те, що туберкульоз невиліковний, це дійсно міф. На зараз існують у нас дуже швидкі і дуже якісні методи обстеження на туберкульоз. Ми можемо роздивитися буквально з перших годин захворювання, чи є це стійка форма туберкульозу, яким лікування треба людини підібрати. Ми маємо в своєму арсеналі монопрепарати, комбіновані препарати, препарати для лікування стійкового туберкульозу. На зараз я можу сказати, що я пишаюся тим, що я живу в Україні, яка, не дивлячись на такий важкий час, змогла втримати таку пальму первенства, перемоги в тому плані, що ми абсолютно забезпечені всіма різновидами препаратів, які є в світі. Це не просто такі, знаєте, пафосні слова, так. Це ми маємо дійсно самі передові технології, ми застосовуємо самі передові схеми для лікування туберкульозу. Ми впровадили і в Волинській області також короткі схеми для лікування туберкульозу. Для діток в нас впроваджена 4-місячна схема лікування. Якщо раніше ми говорили про 6 і 12 місяців, то зараз ми говоримо про 4-6 місяців лікування і навіть стійких форм туберкульозу. Звичайно, що є певні критерії, однак в нас є абсолютно всі можливості для того, щоб вилікувати людину. Основне, що я хочу сказати, що це лікування безкоштовне. Сама вартість лікування для держави дуже вартісна. Однак для пацієнта це лікування абсолютно безкоштовне. Це забезпечується НСЗУ, я правильно розумію? Це забезпечується МОЗ, відбуваються закупівлі протитуберкульозних препаратів, вони проводяться на розрахунки на основі статистичних даних і розподіляються по Україні. Так. Ви вже називали декілька схем лікування, як їх правильно обрати і до якого рівня захворювання так застосовувати? Дивіться, от для того, щоб зрозуміти, про що я говорю, ми всі люди, але є чоловіки, жінки, немовлята і старші люди. Так само розрізняється і туберкульоз. Туберкульоз є різних різновидів. І не можна сказати, що ця людина сильніше хвора, ніж ця людина. В них просто різний різновид туберкульозу. І відповідно їм потрібен різна схема лікування. Підбором лікування займається фтизіатр. Він коректує схему згідно того, які препарати діють саме на цю конкретну паличку конкретної людини. Які препарати підходять, яка форма препаратів більш дотична до тої людини, що краще він переносить, чи немає в неї в людини побічних реакцій, як йому, яку форму препаратів йому дати, таблетовану чи водорозчинну, чи можливо в деяких випадках потрібна навіть ін'єкційні форми, можливо це сиропна форма. Тобто в нас є дуже багато можливостей, які ми всі використовуємо. Ви називали термін там 4-6 місяців, і це вже, я так розумію, позитивний результат в лікуванні. Так, однозначно. Не рік, так як ви теж говорили, що так може бути. Інколи є схеми лікування, які тривалі, це 18-24 місяці. Якщо ми раніше, пару років тому, говорили, що таких пацієнтів в нас було десь 30%, то зараз ми можемо сказати, що таких пацієнтів в нас десь 5%. Тобто, такі тривалі схеми застосовуються при інших видах туберкульозу, коли в нас недостатньо ресурсів для того, щоб створити ефективну схему саме для цього пацієнта. Мається на увазі, коли людина вже декілька разів хворіла на туберкульоз, або переривала лікування, або має побічні реакції на туберкульоз. Тобто все дуже індивідуально.
Оці, власне, 4-6 місяців потрібно перебувати постійно в медичному центрі? Боже, сохрані. Чи це дистанційне лікування? Дивіться. Ще один такий поширений міф, що людина, яка має діагноз туберкульозу, відповідно, вона дорівнює небезпечна. Цей міф складає дуже багато проблем, створює для нас і для медичних працівників, і для вчителів, і для ж закладів, і взагалі для громадськості. Я б його хотіла розвіяти тут, того, що людина, яка розпочала лікування туберкульозу, і отримую його навіть при наявності масивного бактеріовиділення, але отримую його якісно, отримує правильно, тобто в нас є стійкість, яка, до яких препаратів, якими препаратами ми лікуємо, і переносить його добре, за 2 тижні перестає бути небезпечною для суспільства. Тобто 2 тижні на госпіталізації, а далі ця людина, приймаючи препарати, безпечно, абсолютно може перебувати совершенно верно. І в транспорті, це і в колективі. Абсолютно вірно. Питання в тому, що навіть при наявності бактеріовиділення ми госпіталізовуємо не всіх пацієнтів. Поясню, чого. Ця людина до моменту виявлення туберкульозу знаходилась в своїй хаті, в своїй квартирі, спілкувалася зі своїми близькими. Відповідно, якщо вже відбулося зараження або інфікування туберкульозу, то воно відбулося до того моменту, як ми узнали взагалі про це захворювання. Бо інкубаційний період туберкульозу від 6 місяців. Тобто людина може вже хворіти декілька місяців і не знати про те, що вона хвора. Тому, якщо людина себе відносно нормально почуває, гарно переносить лікування, в людини немає кахексії, тобто зниження серйозної маси тіла, немає інтоксикаційного синдрому, тобто немає підвищення температури, або сильного кашлю, або ще якихось нюансів, які потребують госпіталізації саме пацієнта, така людина може отримувати лікування амбулаторно, в своїй власній квартирі і знаходитись на лікарняному. Це все обговорюється з лікарем-фтизіатром і сімейним лікарем під час виявлення зразу пацієнта. Дається йому лікування. Пацієнт може виказати свої пропозиції, як йому буде краще проводити це лікування. Тому ці пацієнти в нас, щоб не склалося враження, що ми видали ліки і не цікавимося цим пацієнтам. Ні, навпаки. Ми такими пацієнтами цікавимося ще більше, тому що кожного дня пацієнт мусить відправити нам або онлайн-відео, або в прямому ефірі вийти на зв'язок з медичною сестрою, або з соціальним працівником, який супроводжує його, або з лікарем, в залежності від різних ситуацій. І показати, що він випиває певну дозу таблеток, що він їх проковтує, сказати, наскільки він себе добре почуває, для того, щоб ми могли відстежити наявність побічних реакцій, як він переносить лікування, чи йому комфортно це, чи, можливо, йому є потреба, виникла потреба лягти в стаціонар з різних причин, задати будь-які питання медичному працівникові для того, щоб отримувати подальше лікування. І таким чином ми не тільки контролюємо пацієнта, але й допомагаємо йому. Можливо, йому потрібна психологічна допомога, або йому потрібно обстежити свою дитину, або потрібно задати будь-яке питання, яке в нього виникло під по ходу лікування. Тобто це так званий відеодот, і ми все більше людей на нього набираємо. Це зручно, тому що ця інформація тільки між медичним працівником і людиною, і багато хто з людей в нас знаходиться на цьому відеодоті, а не в стаціонарі. Думаю, тут ще раз так важливо підкреслити, що людина, в якої виявили туберкульоз, її не кладуть в якийсь ізолятор, ізолюють від людей на декілька місяців. Ні. Вона отримує початкове лікування, якщо це потрібно в стаціонарі, ви говорили, там максимум 2 тижні, і тоді людина проживає спокійно своє далі життя вдома, але поки що ще перебуваючи на лікарняному, правильно? Приймаючи препарати. Приймаючи.
Є варіанти, коли людина може відмовитись від лікарняного листка, якщо вона себе добре почуває, і лікар-фтизіатр, згідно його різновиду хвороби, з'ясував, що людина може певну роботу виконувати, не перебуваючи на лікарняному, це також допустимо. Ви згадували про те, що туберкульоз може повертатися. Так. Чому все ж таки так відбувається? Розумієте, є певні фактори ризику, і людина проживає своє життя, і чогось вона вже захворіла перший раз на туберкульоз. Тобто, якийсь фактор ризику спрацював. Чи це стрес, чи це супутні якісь захворювання, чи, можливо, хтось в родині має якісь проблеми і заразив цю людину. На майбутнє фтизіатр дає певні застереження з приводу того, щоб не повернулася ця хвороба. Одне з цих, основне – це якісний проведений курс лікування від туберкульозу. Тобто, це випиті всі дози всіма протитуберкульозними препаратами і отримана клінічна, рентгенологічна і бактеріологічна динаміка. Тобто, ми відстежуємо абсолютно всі фактори в людині, ми не орієнтуємось на щось одне. Після захворювання людина має утримуватись від стресів, переохолодження, перегрівання, від паління, від вживання алкоголю, має слідкувати за своїм здоров'ям, тобто лікувати свої хронічні захворювання, уникати інсоляції, тобто багато хто з нас рахує, от я переніс там таке важке захворювання, мені треба поїхати в Єгипет позагоряти на сонечку. На жаль, це може викликати повторне захворювання, цього не потрібно робити протягом мінімум 2 років після перенесеного захворювання. Це через надмірне інсоляцію. Через сонце. Так. Далі, людина для того, щоб не захворіти, фактично має повністю змінити свій спосіб життя. На жаль, це не завжди можливо. Але загалом, все ж таки, я так розумію, що більшість людей одужають і вже безповоротно, без повернення до туберкульозу. Так. Я дякую вам, що відповіли на всі мої запитання. Я сподіваюся, що наші глядачі, які побачать, послухають нашу з вами розмову, більше звернуть уваги, можливо, на свій кашель чи на інші симптоми, які ви називали, зокрема, і слабкість, і потовиділення в нічний час, для того, аби пройти безкоштовне тестування на туберкульоз в найближчому до себе медичному закладі. Так, абсолютно спокійно можна звернутися до сімейного лікаря, і він надасть всю фахову допомогу, яка потрібна на тому етапі. Якщо у нього виникнуть питання, ми завжди раді співпраці. Дякую вам ще раз. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання щодо лікування туберкульозу, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.